помахаю агіткою, що режим вважав загрозою. Я ж тут вичитую на горищі в себе, я знайшла Київ 68-й рік, до подій в Чехословаччині, факти, документи, свідчення преси і очевидців. Тобто, що таке було загрозливим в Чехословаччині, розумієте, що треба було аж туди ввести війська Варшавського договору. Там, виявляється, преса потрапила під буржуазний вплив. І в чому ж був цей вплив буржуазної преси? Люди, ви не повірите. Ви що, може, думаєте? Вони там порнографію, може, друкували? І це буржуазний вплив. Чи списки комуністів, кого повішать? Ні, слухайте. Значить, вони пишуть, вечірка у статті, чи вистачить у нас сміливості для підприємництва? Ви розумієте, яка стаття, чи вистачить у нас сміливості для підприємництва? Опубліковані в щотижневику «Культурна торба» вже відкрито вимагала, щоб до влади в країні стали справжні інтелектуали, а не класово свідомі пролетарі. Ви подумайте просто, яка страшна загроза йшла, і що могло бути в країні з правами людини, коли те, що десь хтось написав статтю, чи вистачить у нас сміливості для підприємництва, це вже було обґрунтуванням, що треба зібрати 5 армій, чи скільки там Варшавського договору туди влізли, і рушити туди.